Богданівці та Врадіївці відновлять пошкоджені пам'ятники жертвам Холокосту. Миколаєві перевірили пандуси, ліфти та паркувальні місця для інвалідів. Доброго ранку, в ефірі новини на Йомиколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Про відновлення пошкоджених пам'ятників жертвам Холокосту в селі Богданівка та селищі міського типу Врадіївка говорили під час круглого столу представники єврейської спільноти, влади та історики. Директорка Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко говорить, руйнування пам'ятників жертвам Холокосту у Богданівці та Врадіївці – не перший випадок на Миколаївщині. І раніше були прецеденти. Згадайте, таке було і в Миколаєві. Але чи можна вважати таке нормальним? У нас такий багатоетнічний регіон, різні національності, і ми завжди жили в мирі. І якщо це дійсно акція спрямована на те, щоб підбурити національності різні до непорозуміння, то я думаю, ми повинні виступати проти таких випадків. Мітя Биков, який у дитинстві вижив у концентраційному таборі на території Богданівки, говорить, особисто він виділяв гроші на будівництво пам'ятника жертвам Холокосту. Чоловік звертається до представника районної влади з питанням, коли відновлять пошкоджений монумент. Прошу не робити з нас дураків. Прошу не робити з нас дурнів і розповісти конкретно, і намітити терміни, коли буде відновлено меморіал, який варварськи був понівечений. Голова Доманівської райдержадміністрації Євген Осадчук говорить, на відновлення потрібні невеликі гроші. Вже знайшли інвесторів, зробили доручення, яке показали присутнім. Ми вже знаємо, де це робити, як це робити. Вирішуємося. З фінансової частини я певний, я даю слово, що найближчим часом пам'ятник буде відновлено, на мою думку, можливо, покраще. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Наявність пандусів, висота порогу та ширина дверей. В Миколаєві стартувала всеукраїнська програма з перевірки благоустрою міста на доступність для людей з інвалідністю. До заходу приєдналось 12 миколаївських волонтерів. Їх розділили на 6 команд. Вони протягом 4 днів перевірятимуть місто. Дмитро Башев та Олексій Долгих об'єднались у команду номер 1. У руках листки із замірами. Ми зараз будемо ще перевіряти пошти, ну, якщо будуть поштові відділення, супермаркет, аптеки, банки, кафе, ресторани. Всього 22 пункти. Вони стосуються доступності території, яка навколо, і відповідно території, ну, самої будівлі. Основне – це доступність всередину, можливість доступність туалетної кімнати і паркувальні місця і так далі. Перевіряють палац творчості учнів. Тут не працює ліфт, недороблений туалет для людей з інвалідністю та пандус. Директорка закладу Світлана Саранчина каже, повноцінного устаткування не вистачає. У нас є діти з інвалідністю, займаються в У нас є діти з інвалідністю, займаються у різних гуртках, але, мабуть, тому їх не так багато, оскільки немає умов. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом все-таки наш ліфт запрацює. У нас буде добудований пандус, і ми зможемо приймати людей з інвалідністю якомога більше. Наступна зупинка – адміністрація центрального району. Кут нахилу пандусу не відповідає нормам. Відсутнє місце для паркування. Дмитро Башев від народження не може самостійно ходити. На своєму візку перевіряє місцеві пандуси. Чоловік каже, пересуватися містом незручно. Як звичайно, як завжди, я їду сам. Як зазвичай, я їду сам. І у нас на площі Перемоги така ситуація. З одного боку є з'їзд, можна перейти на дорогу, з іншої сторони – бордюр. І ось сьогодні не було чоловіків поруч, сьогодні мені допомогла жінка. 50% населення в більшості таких розвинутих міст вважається як маломобільні групи населення. Робити для них доступним наше місто, цікавим, для того, щоб вони могли подорожувати і не відчувати якоїсь потреби сторонньої допомоги. Бо насправді, коли нам пропонують допомогу людині з інвалідністю, це вже принижує її гідність. Вона має робити все самостійно. Перевірка триватиме 4 дні та охоплюватиме вулицю Соборну із прилеглою до неї територією. Кожна команда має опрацювати 16 кварталів.
тестовий рейтинг, ми відпрацьовуємо саму методологію перевірки, методологію оцінювання і створення рейтингу. І разом з тим визначаємо, скільки потрібно буде ресурсів нам для того, щоб масштабувати це на більшу кількість міст у майбутньому. Тому зараз це Миколаїв четверте місто. Ще в нас в цьому році Кам'янець, Подільський, Вінниця, і рейтинг сам буде презентований в травні, а на форумі інклюзивності 30 листопада будуть проміжні результати, вже якісь дані будуть у нас. Загальний тестовий рейтинг опублікують в травні наступного року. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не примикайтесь, а я прийду знову в студію нового дня.